Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі «Д1». Вантажівки без номерів зухвало заїхали на будівельний майданчик. На житловому масиві «Сонячний» намагаються відновити будівництво багатоповерхівки. Доведені до відчаю містяни знову вдаються до акцій протесту. Техніка для буріння свайна на початку тижня заїхала на будівельний майданчик. Розбуркуючи тишу для мешканців будинку номер 60 на житловому масиві «Сонячний», впритул до якого товариство «Grand Family Estate» має намір побудувати висотку. І зробили це не вранці, а ближче до обіду, об 11:30. Мабуть, чекали, щоб люди вже, напевно, пішли на роботу. Та містяни все одно встигли зафільмувати цей процес. Номера заклеєні, так? Заклеєні. А чому номера заклеєні? Тролейбус заблокірований. Ми побачили з балкона, що вони почали завозити техніку сюди, вибіжили сюди з камерами і зняли, побачили, що грузовики, на яких вони привезли техніку, були заклеєні номера на них. От. Ми після цього визвали поліцію. Люди не тільки зафільмували процес підвозу техніки на будмайданчик, а ще й викликали поліцію. Такі дії мешканців, вочевидь, внесли корективи у плани забудовника, бо роботи з буріння свай того дня так і не розпочалися. Мешканці налаштовані рішуче, оскільки їх не чує ні міська, ні районна влада. Вдалися до акції протесту. Тепер своє рішуче ні. Забудові виказують так, щоб його бачили всі, хто проїжджає повз їхню 16-поверхівку. Стили на своїх балконах плакати із відповідними написами. Філатов передвиборному ролику говорив нам, що придомова територія я вам дам. Ніякої прибудинкової території ніхто не дав нам. Второй раз вони вже заборами це все огораживають. Вот, второй раз починають, второй раз люди возмущаються, вже якби були везде. Вот, но пока ще це саме збираються, щоб судебне розслідування було. Я предупреждав теж, що якщо не закінчиться це нормально требування наших мешканців, ми вот так от. От бачите, президент, подаємо Генеральну прокуратуру України і президенту нашої країни, щоб він розібрався. А поки люди готуються в чергове перекривати рух Сонячною набережною. І, як попереджали, робитимуть так, допоки міська влада їх не почує. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д1.